Блін, чувак, ну капець, який тупий фільм. Дарма тільки гроші потратили. І гэты висір яны називають хорором, ну. Так, і ні разу не страшно було. Я би це нейку романтичну комедію поглядів. Колиханка з Маляваничем. Ну, маєш рацію. О, а де ти припаркувався? Хто я? Машина, де твоя? Ось там. Там малиха стоїть. Що, вонь прямо там? Ага. А моя вонь там? Ага, усе ясно. Добре, давай. А видишь что? Провожу-ка я тебя до машины, бро. Так, только хотел пропоновать. Хотим. Ты меня проводишь, потом я тебя провожу. Боже, ну який ж тупий фільм. Ага. Демон, який уселяється у любую речь. Що? Это настолько примітивно, що навіть і не страшно. Так і я про те ж, як можна було додуматися до того, щоб засунуть демона у сметницю. Ну і хрен, чувак. Лухта повна. Тупо, мужик, так тупо. Просто тупо, так. А вже не було нічого лепшого придумати. Та хто увогуле боїться сметниць? А пам'ятаєш, бачили ще з тобою гэту, як яе, демонічну лужину ці што? Так, мужик, гэта самая тупая частка фільма. Демон, што засмоктвае цябе ў пекла, калі ты уступіш у лужину. Што? Да няхай дзяцей такім палохаюсь, ну ё-моё. Лужина, ну. Тупо. Ну і тупо, так. А пам'ятаєш гонщик з пекла, якія хапалі людей на вулицах і адносілі їх назад до демона, як ахвяр? Ти, бля. Як тупо. Так. Ведаеш, агульны сюжэт вельмі слабы. Так. Ну просто поўны швах. Гэта магло быць што заўгодна, але дакладна не фільм жахаў. А памятаеш малых, которые шапталі там постоянно нешта? Так, ну і дурасць. Не, ну ты толькі подумай, ну... самая тупая сцена ва ўсім фільме. І дзеці такія стаяць і пачынаецца. Я заберу твою душу, я высмокчу твою душу. Так, гэта сапраўды тупа, але калі ласка хопіце. Калі ласка, не. Так. Бо гэта тупо. Тупо як какая тупая тупость. Ну тупо, ну. Гэта твоя машина. Моя. Угу. Спадзяюся, што гэта рэальная машина, а не нейкі там дэмон. Ну боже, яка тупость. Не, ну молодчина, успомнил, а? Ну реально тупо, а? Самая тупая частка фільма. Треба було ж таке придумати, а? Боже, ну і тупость, а? Це була самая тупая частка усього фільма, ну. Не, ну пам'ятаєш? Не, ну це піпець як тупо. Тупо. Гэты момент був зусім не страшний. Не, ну боже мой, ну треба ж було таке придумати, ну. Такая тупость, ну так тупо, ну. Як тупо. Было не страшно, тупо. Ведаеш што, мужик? Мне просто шкада часу, што мы потратили на гэтае зусім не страшнае кіно. Наступным разам паглядзім на Кінакіпе.